Я певен, немає дітей, яким буде достатньо подарунків. От і в Службі безпеки вирішили, що отримати від забудовника квартири за те, що вони були хорошими хлопчиками, це, звісно, добре, але може вдасться отримати ще більше, якщо бути поганими. Це я підводжу до звернення одного з київських забудовників про тиск СБУ на його бізнес, яке вибухнуло саме тоді, коли ми досліджували тему СБУ і квартир. Тут є момент. В Києві з забудовниками все дуже погано. І ті, хто пам'ятають наші сюжети про незаконні, а іноді відверто варварські забудови. Ті, хто слідкують за конфліктами на будмайданчиках. Коротше, вони розуміють наше ставлення до цієї галузі. Але і в те, що СБУ вирішила просто потрусити гроші, повірити, м'яко кажучи, нескладно. Тож Максим Опанасенко зробив огляд цієї резонансної історії і проаналізував, власне, саму кримінальну справу. 11 грудня. Власник компанії-забудовника Артур Мхітарян публікує відеозвернення до президента. Каже, що Служба безпеки України вимагає $1 мільйон або ж декілька квартир в найдорожчому комплексі його компанії – Тарьян Тауэрс. Появляются разные люди от СБУ и за большие деньги с угрозами закрыть стройку предлагают решить этот вопрос. Цена $1 миллион или квартиры в нашем доме. Додає, що СБУ відкрила провадження через порушення під час будівництва Тауэрсів. Следователи СБУ открывают уголовные дела о якобы отсутствии согласования Минкульта. Причем здесь вообще Минкульт? Я строю дом на территории бывшего завода. Участок не относится к землям историко-культурного наследия. И это подтверждает и сам Минкульт, и Институт археологии Національної академії наук України. Того ж вечора прес-служба СБУ відповіла на звинувачення. Вона спростувала інформацію про шантаж, але підтвердила, провадження таки відкрили і вже клопотали про виїмку документів. Вимагання коштів спростовував і вже традиційний спікер СБУ, заступник Василя Грицака Віктор Кононенко. Наскільки я розумію, що там є кримінальне провадження, передача, яку ініційована нам Генеральною прокуратурою, розслідується. Там була лише одна дія процесуальна, це саме отримання санкцій на виїмку документів. Воно було отримано в жовтні цього року, але жодних дій не було здійснено. Тобто прийшли винімати, відмовили, і після цього жодних дій не проводилось. За іронією долі, буквально за місяць до відеозвернення Кононенко з СБУ став власником трикімнатних апартаментів в іншому хмарочосі того ж забудовника – Джек Хаусі. Там спецслужба отримала частину квартир, бо земля від початку виділялася їй. Тобто забудовник і СБУ раніше співпрацювали. Що ж сталося з Тауэрсами? Артур Мхітарян не погодився розкрити деталі своєї заяви про шантаж на $1 мільйон. Відео чи аудіо підтверджень теж не публікували. Квартир у новому ЖК у СБУшників немає, тож щодо шантажу маємо слово власника компанії проти слова СБУ. А от кримінальне провадження проти компанії Мхітаряна – факт. Як воно з'явилося? Якщо ввести номер розслідування у відкритий судовий реєстр, отримаємо вінегрет різних фабул. Більшість матеріалів взагалі стосується проектного держпідприємства, службові особи якого, на думку СБУ, продавали і привласнювали держмайно. До чого тут забудови і забудовники – загадка. Врешті Тарьян Тауэрс з'являється у справі аж у жовтні 2018-го, більш ніж через рік після відкриття провадження. Цьому є пояснення. Існує поняття проваджень смітників. Це коли на ще не закрите провадження з однією фабулою навішують ще кілька. Експерт з містобудування Георгій Могильний пояснює, це абсолютно типова фішка силовиків. На ній можна або заробити, або покращити собі статистику. Провадження можна не закривати, а просто щось додавати, а щось прибирати. Іноді це доходить до абсурду. Если взять ситуацию со стройками, было открыто 6 февраля 2014 года ГПУ уголовное дело, расследовали нанесение убытков Министерству обороны Дмитрием Исаенком еще в 2006 году. Потом исчезает Исаенко и коррупция в Минобороны 2006 года, и дело превращается в дело о создании Януковичем преступной организации с 2010 по 2014 год.
Причем они даже на дату не смотрят. Получается, что уголовное дело о создании Януковичем преступной организации открыл генпрокурор Пшонка. Експерт каже, ситуація з Тар'янами та СБУ зрозуміла. Фактически, что делает СБУ? Они открывают уголовное дело по своей подследственности, а потом начинают туда на непонятных вообще причинах присоединять эпизоды, которые им интересны. Имеют они это право? Не имеют. С другой стороны, допустим, лично мне не приходилось сталкиваться с ситуациями, когда бы они присоединяли эпизод о преступлении, которое не совершалось. То есть тут виноваты как бы обе стороны. СБУ хочет покормиться, а застройщики нарушають і создають їм цю можливість. Другий момент. Служба безпеки збудилася на Тар'янів після звернення громадської спілки. І про це СБУ сама розповіла на своїй сторінці у Фейсбуці. Громадська спілка, що поскаржилася в СБУ на порушення, має довгу назву. Київська міська організація «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури». Скорочено це звучить як «УТОПІК». Але підкреслимо, що заяву написала Київська громадська спілка з назвою «УТОПІК». Це важливо, бо сама «УТОПІК» – стара і поважна організація. Главная задача, конечно, украинского общества охраны памятников истории и культуры – это, соответственно, защищать, охранять, заниматься популяризацией памятников. Но одной из, скажем так, рекомендательных функций – это рассмотрение объектов, проєктів нового строїтельства. Але у центрального «УТОПІКа» і його київського відділення зовсім різні репутації. Київську організацію «УТОПІКа» очолює Олена Сердюк, історик і колишня керівниця Софії Київської. І саме київський «УТОПІК» свого часу погодив чимало дуже скандальних столичних забудов. Киевская организация украинского общества выдала, я думаю, десятки вот таких согласований именно самых скандальных проектов в историческом центре города. Мы узнаем об этом, о том, что было согласование, когда начинается очередное скандальное строительство в историческом центре, и застройщики города приносят или упоминают, что вот было согласовано с украинским обществом. Саме так. Київський «УТОПІК» дав добро на будівництво багатоповерхівки у буферній зоні Софії Київської, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Центральний «УТОПІК» у 2016-му навіть скасував це погодження свого київського підрозділу. Але підрозділ одразу кинувся заспокоювати забудовника. Все в порядку. Рішення лишається чинним. Врешті, київський «УТОПІК» повністю від'єднався від центрального і створив свого повного клона. З ідентичною назвою, але приставкою – «Громадська спілка». Її теж очолює Сердюк. І це саме вона звернулася до СБУ з приводу будівництва таверсів. Протягом тижня ми намагалися отримати коментар Сердюк, але двері київського «УТОПІКу» на замку. Всі доступні телефони вимкнені. Виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Дома Сердюк не виявилося раз. А их дома нет, они поуходили. Елена, как вы сказали? Олена Михайлівна Сердюк. Елена Михайловна. Немає? Нет, их нет. І вдруге. Они вчера уехали, их тут нету. Є ще один момент. Сердюк не лише керує організацією, але й володіє кількома фірмами. Одна з них – консалтинговий центр культурного надбання. Основний рід діяльності – охорона історичних місць. В якості контактів фірма вказала 2 мобільні номери, і один з них належить зовсім іншому бізнесу. Користуються цим номером ще 2 споріднені компанії – Тамров і Равен. Перша цікава тим, що до 2016-го її власником був Михайло Кулиняк, міністр культури в часи президентства Віктора Януковича. Для прикладу, Кулиняк не бачив нічого поганого в тому, що поблизу залишків Десятинної церкви, одному з найісторичніших місць Києва, Московський патріархат без жодного документа звів капітальну споруду, яку назвав храмом. Ба більше, взимку цього року, коли кияни вийшли на протест з вимогою демонтувати незаконну споруду, Кулиняк прийшов на її захист. Друга фірма цікава своєю електронною адресою, вказаною при реєстрації – gubina@bigmir.net.
Найвірогідніше, належить вона Олександрі Губіній, колишній керівниці апарату Куленюка в Мінкульті і його довіреній особі. Хто, як не колишній міністр і керівниця його апарату, знають, як у Мінкульті видаються дозволи і погодження на забудови в Києві? Або не видаються? І скільки це коштує? До всього, за нашою інформацією, чоловік Губіної раніше кілька років працював у Службі безпеки України. Організація, що звернулася до Служби безпеки, котра неочікувано швидко і завзято взялася за справу, приводить до керівників Мінкульту часів Януковича. Щонайменше, це доволі дивно. Втім, це ніяк не впливає на наявність чи відсутність у забудовників повного пакету документів. Якщо їх справді не вистачає і таурси зводять незаконно, то дуже хочеться вірити, що справа закінчиться рішеннями судів, а не появою правоохоронців новеньких квартир чи готівки. А на сьогодні все. Наостанок хочеться побажати нам всім, щоб нам просто не було про що знімати. Але оце щастя, вочевидь, ще явно не скоро, тож нові розслідування вже у новому році. З вами була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і я нагадую, що якщо ви раптом захочете передивитись увесь сум цього року, це можна зробити на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам у соцмережах, надсилайте тему на електронну пошту. Якщо вам захочеться зробити нам невеличкий новорічний подарунок, то це можна зробити за ось цим посиланням. До зустрічі!